Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. 120 працівників колишнього радгоспу «Тернопільський» зустрілися із заступником голови облдержадміністрації Ігорем Гайдуком, представниками обласного Держгеокадастру та економічного університету. Вони звернулися, щоб їм дозволили приватизувати землі, на яких вони працювали, або ж дали їм паї чи компенсацію за ці ділянки. За можливість приватизувати землі, якими зараз користується економічний університет, люди виступають близько 25 років, каже голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк. О 10-й годині 120 працівників колишнього радгоспу зібралися на першому поверсі облдержадміністрації. Голова товариства покупців радгоспу «Тернопільський» Леонід Іванюк розповів, з якими вимогами люди прийшли до керівництва облдержадміністрації. 600 тисяч гектарів під Міністерством освіти знаходиться такої землі, але вона не була на стадії приватизації, не була почати розпаювання. А ми були на стадії приватизації і нам зірвали цю приватизацію. От по цій причині ми зараз звертаємося, щоб нам дали хоча б по 10 сотих в рахунок того, що нам не дали. Але по 2 гектари в період приватизації. 77-річна працівниця колишнього радгоспу Ганна Соколовська каже, працювала в товаристві дояркою 22 роки. Також там працювали її брат і мати. Мій брат пропрацював 53 роки. Моя мама там залишила від перед Симгалу до Чагарів 6 гектарів було нашої землі. І не можемо ми того. А є ще такі, що не має значення, чи мали землю, чи не мали, але вони пропрацювали. От є, що я хочу наголосити. Чи він мав землю тут, чи ні, він має мати 11. Права. Він має мати пай і все. Об 11-й годині люди зустрілися з заступником голови облдержадміністрації Ігорем Гайдуком, оскільки голови ОДА Ігоря Сополя на місці не було. Також на зустріч приїхали начальник відділу землеустрою обласного Держгеокадастру Зіновий Безкоровайний та представник юридичного відділу Тернопільського національного економічного університету Володимир Фрончко. Якщо за рахунок тих земель хтось бажає отримати земельні ділянки, то потрібна згода користувача цієї земельної ділянки. Університет не вправі давати таку згоду згідно діючого законодавства без погодження Міністерства освіти. Якщо буде погодження Міністерства освіти і буде розпочата процедура припинення права користування цією ділянкою, тоді будуть прийняті відповідні рішення про припинення права і повернення цієї землі, землі запасу державної власності. Після цього, враховуючи останні зміни в законодавстві, ці землі державні, оскільки на території міста утворена територіальна громада, підлягають передачі територіальній громаді. Але на сьогоднішній день навіть згоди Міністерства освіти немає. Наскільки мені відомо, зупинилося на останній нараді, були представники Міністерства освіти, Кабінету міністрів, Держгеокадастру Київського, університету і обласної адміністрації, в тому числі ініціативна група, намітили шляхи вирішення. Це було в квітні минулого року. Далі це питання не зрушилося. Якщо будуть відповідні документи і до нас поступить заява за згодою Міністерства освіти від землекористувача про припинення права користування, ми це зробимо, переведемо в державну власність. І ви кажете, що університет користується землями і всім, віддали в оренду, а решта пустує. Чому? То 90 гектарів саду пустує, а віддати людям 46 гектарів капля гори, і ви не можете. Університет, позиція не міняється, вона була, яка і лишається. Ми дали згоду на таке відчуження. Справді наголошує представник геокадастру, для того, щоб відчужити цю землю, нашої згоди недостатньо. Потрібне погодження саме цієї відчуження саме власником землі. В даному випадку це Міністерство освіти. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук розповів, що робитимуть зі зверненням товариства покупців радгоспу «Тернопільський». Адміністрації були надіслані цього року листи на Кабінет міністрів, на Міністерство освіти і в Офіс президента. Запити були надіслані щодо можливості виділення даної земельної ділянки, даних двох земельних ділянок. І сьогодні ми ще раз звернемося до Держгеокадастру, щоб отримати пропозицію від них, в якій ділянки, в якій площі можна було би запропонувати людям для вирішення цього конфлікту. Тобто отримуємо відповідь від Держгеокадастру, створюємо робочу групу, і на робочій групі разом з
представниками радгоспу, вирішуємо, що ми далі робимо. За словами голови товариства покупців радгоспу Тернопільський Леоніда Іванюка, якщо представники облдержадміністрації не задовільнять їхні вимоги, люди перекриватимуть дороги в Тернополі. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 13 березня минулого року 50 членів товариства покупців колишнього радгоспу «Тернопільський» перекривали дорогу в Тернополі. Вони вимагали, щоб їм повернули можливість розпаювати землю або компенсувати втрачені ними паї, які зараз у користуванні Тернопільського економічного університету. Тоді учасники акції написали резолюцію, яку адресували президенту України, прем'єр-міністру і голові облдержадміністрації, а також керівництву економічного університету. Радгосп «Тернопільський» заснований у 1961 році. Там працювали 465 людей, до нього входило 2000 гектарів землі, розташований поблизу Кутківців і Пронятина Тернопільського району. У 1994 році регіональне відділення Фонду державного майна області дозволило приватизацію радгоспу, а в 1997 році радгосп позбавили юридичного статусу та приєднали до Тернопільської академії народного господарства, а землі перейшли Міністерству освіти України. Відсьогодні почали діяти нові підвищені тарифи на воду. Про це нам повідомив начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. За його словами, вартість послуг за централізоване водопостачання тепер становить 12 гривень 89 копійок за куб, а вартість водовідведення – 14 гривень 45 копійок. Загалом тернополяни платитимуть 27 гривень 34 копійки за куб. До цього дня, каже Володимир Водовіз, споживачі платили 20 гривень за куб. За словами Володимира Водовоза, найвищий тариф на воду у Кропивницькому. Там за куб платять 30 гривень 68 копійок. На другому місці – Ужгород, на третьому – Краматорськ, потім – Донецьк і Полтава. Тернопіль на 11-му місці, куб води коштує 20 гривень. Найнижчий в Україні тариф на воду у Луцьку. Там за куб води платять 15 гривень 4 копійки, потім йде Львів і Сєвєродонецьк. Поминальною службою та панахидою вшанували тернополяни пам'ять учасника російсько-української війни Олександра Орляка. Про це повідомила його мати Леся Орляк. За її словами, сьогодні п'ята річниця із дня загибелі Олександра. Поминальна служба за Олександром Орляком відбулася в Тернопільському архікатедральному соборі. На неї прийшли родичі Олександра, його побратими та волонтери. Після служби на могилі Олександра Орляка відбулась панахида. З духами праведних помери, душу раба твого спасе упокой. Олександр Орляк був захисником Дебальцівського плацдарму, молодшим сержантом, командиром гармати 128-ї гірсько-піхотної бригади. Загинув 6 лютого 2015 року у бою поблизу Дебальцевого Донецької області, розповіла його мати Леся Орляк. Навіть не віриться, що вже минає 5 років відтоді, як втратила Сашка не тільки я, такого сина втратила Україна. Я вчора міркувала з того приводу, чи правильно я поступила, коли не заборонила сину йти на війну. А якби в квартирі була пожежа, яка мама могла би синові заборонити гасити пожежу в одній з кімнат, щоб полум'я не поширилося на всю квартиру? Ярослав Деревинський з Озерної, з Борівського району, каже, служив з Олександром майже рік. Дуже добрий, хороший хлопець. Я його сам лічно відправив додому. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Олександр Орляк народився 6 вересня 1990 року в Тернополі, навчався у Тернопільській школі номер 5, у 2009 році закінчив Тернопільський кооперативний коледж за спеціальністю кухар-кондитер. Його мобілізували у серпні 2014 року. Поховали Олександра на меморіалі загиблих в АТО на Миколинецькому кладовищі, розповіла його мати Леся Орляк. Сьогодні о 14 годині в Тернопільській школі номер 5, де навчався Олександр Орляк, відбудеться урок пам'яті, розповіла директорка цього навчального закладу Оксана Погоріла.
І сьогодні в Тернопільській обласній бібліотеці для дітей проведуть ніч Гаррі Поттера, повідомила завідувачка відділу естетичного виховання закладу Ольга Карпич. За її словами, захід розпочнеться у приміщенні бібліотеки о 17-й годині у програмі «Навчання із зілеваріння», «Блудилка в таємній кімнаті», «Іспит молодих чарівників» і «Майстер-класи із магії». На події працюватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у наступних випусках новин, а також на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на нашому телеканалі дивіться о 17-й годині. І до цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці, а також на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.